Весна прийшла, і багато хто з вас почав чути характерний писк з-під капота під час ранкового запуску. Це не просто звук, це крик про допомогу від вашого ременя-генератора. За зиму на гумові ремені летіла суміш солі піску та реагентів. Ця пекельна суміш забивається між ручейками ременя і працює як наждачний папір. Гума сохне і покривається мікротріщинами, які ви не побачите зверху. Якщо ремінь проковзує, він не дає нормальної зарядки на акумулятор, і ваш генератор працює з перегрівом. Але найгірше – це ролики. Якщо підшипник ролика-натягувача за зиму набрався води з калюжі мастило, там перетворилося на емульсію. В один момент ролик просто заклинить і ремінь обірветься за 1 секунду. У багатьох машинах це означає, що ви миттєво втрачаєте гідропідсилювач керма і навіть гальма стають дубовими. Це дуже небезпечно в повороті на швидкості 60 км на годину. Моя порада – перевірте стан ременя самі. Якщо бачите хоча б одну маленьку тріщину на внутрішній стороні, негайно на заміну. Новий якісний ремінь коштує 800 гривень, а послуги евакуатора та ремонт пошкоджених вузлів обійдуться у 10 тисяч. Також бризніть трохи води на ремінь, коли він пищить. Якщо звук зник – це ремінь, якщо ні – це підшипник ролика чи генератора. Не чекайте, поки ремінь перетвориться на лахміття. Підписуйтесь на канал, тут знають, як тримати всі механізми в русі.